Леся Михайлівна, я знаю, що ви будете з величезною увагою продивлятися це відео, вишукуючи, мабуть, що ще таке підшити до справи. Я знайшов час і ознайомився з відеоматеріалами з останніх засідань суду. На жаль, люди, які вирішили стати на шлях спротиву, безглуздю та злочинності в органах так званої охорони права в Україні, на жаль, ці люди ще слабенькі дуже. Наприклад, вони не можуть стримувати свої емоції, коли вони роблять якийсь стрім або якесь відео залу суду. І цим дуже сильно заважають. І, на жаль, я не всі слова, які ви казали, почув. На жаль, люди не розуміють, що таке закрита рота, не хмикати і взагалі виключити, повернути шкалик і виключити емоції. Ще не вміють? Ну нічого, я їх цьому навчу поступово. Чому? Тому що ми хочемо позбавити Україну від людей, які прикриваються тим, що вони виконують свої службові обов'язки. Про це вони пишуть в документах. А насправді вони їх не виконують. І це нам всім дуже добре відомо. Ну, прослухавши матеріали справи, які ви викладаєте, і як ви розказуєте про те, що треба тримати під вартою пана Юрія Заболотнього, в мене виникає декілька дуже простих запитань. Да, пані Юля, треба вчитися. Треба навчитися мати холодний розум і гаряче серце, а не купа емоцій. Це не спектакль, це не театр, це набагато серйозніше, ніж хтось думає. Якщо заарештовано лише 2 людини, а не наступних 5, деякі з яких співпрацюють з слідством, думаючи, що на них цей каток не наїде, теж розуму Бог не дав, на жаль, а те, що каже Рустам Ташбай, вони не слухають, то, ну, хіба мама винувата, да? Що дитинка дурнувата. Прослухав я уважно, що там пані Олеся говорить, і в мене до пані Олесі є декілька запитань. Запитання перше. Пані Олесі, яким чином ви можете зібрати якісь правдиві факти про людину, якщо у вас не вистачило професійного рівня, не у вас, і не у 4 слідчих, 4, не 1, не 2, 4 слідчих вам не вистачило, щоб встановити прізвище людини. Вам дуже повезло те, що ваше безчинство вчиняється в так званому правовому просторі України, який правовим простором назвати не можна, тому що в правовому просторі розвинутої держави, наприклад, Сполучених Штатів Америки, суд вдарив би молоточком, і справу було б скасовано лише тому, що ви, будучи тупими баранами, не здатні з'ясувати прізвище людини. Не Заболотний, а Заболотній. І як суддя правильно зазначив, одразу видно, що у людини з розумовим розвитком все нормально, Заболотньому або Заболотнім. Зрозуміло, да? Ну, я так розумію, що цьому не навчили, а візантійщина українського так званого правового простору дозволяє вам не мати за це наслідків. А наслідки в правовій державі – це dismissal of case. Це повне скасування кримінального кейсу. Чому? Тому що, якщо ви не здатні з'ясувати правильне прізвище людини, то це є ознакою, що ви не здатні з'ясувати будь-що інше. Крапка.
Крапка. Ну, в Україні, я так розумію, ви робите вигляд, що ви робите, щось працюєте, да, а суспільство робить вигляд, що сприймається за працю. Добре, нехай буде так. Поки що буде так, а там далі будемо бачити. Пані Олеся, ви стверджуєте, що базується все звинувачення на тому, що в Празі відбувся конгрес, який ви називаєте парадянським з'їздом, на котрому були прийняті деякі рішення. Цими рішеннями цей конгрес начебто почав державний переворот. Я правильно розумію, да? Бо ну, там інакше ту інформацію сприйняти не можна. Саме так ви її викладаєте. Я хочу зауважити, що там є одна, скажімо так, стилістична помилка, яку розповсюдили, і, можливо, навіть в цьому є моя вина, тому що, узагальнюючи, я сказав також про Верховну Раду. Ну, якщо подивитися на офіційні документи, а рішення, резолюції, тобто, першого Національного українського конгресу, є офіційними документами, правильно? Ви можете їх використовувати, наприклад, в суді, для того, щоб щось доказувати, чи демонструвати як якусь уліку, правильно? Рішення Конгресу є документом. В тому документі написано, що злочинними організаціями визнано МВС, Міністерство внутрішніх справ та прокуратуру України. Більш нічого не визначено. І кому це не зрозуміло, ці організації можна реформувати, міняти їм назви і все таке інше. Верховна Рада злочинну організацію не визнана. Не треба це підшивати в справу і видавати це за правду. Верховна Рада, я дуже добре міркував про цей момент, щоб нечайно не назвати, але в якийсь момент, коли я публікував на Фейсбуці, десь там під загальним воно вийшло якби поясненням, Верховна Рада визнана дисфункційною, корупційною та невідповідаючою сподіванням електората. Тобто ізольованою на 5 років від електората, електорат не має, як то називається, зворотнього зв'язку зі своїми обранцями. Ось що малося на увазі. Малося на увазі, що Верховна Рада є корупційною та дисфункційною. Злочинною Верховна Рада України ніколи не визнавалася. Тому що Верховну Раду України не можна просто так реформувати. Просто так змінити її назву, чи ще щось, без змін в Конституцію України. Саме в цьому і полягає те, що перший Національний український конгрес ніколи на конституційний устрій України не посягав ніякими своїми намірами. І саме головна причина того, чому люди зібралися на цей конгрес, це не для того, щоб збиратися на Михайлівських площах та йти на штурм державних установ, як це пропонував один персонаж, який чомусь для вас загрози не представляє. Тому що, як ви кажете, ви з'ясували, що він до першого конгресу не має ніякого відношення. А те, що він сказав, збираємося, йдемо на штурм державної будівлі, да? Те, що сталося, наприклад, в 2014 році, да, в деяких районах України, це вас чомусь не збентежило. Головне, щоб, не дай Боже, він не був прив'язаний до першого Національного українського конгресу. Чому так? Тому що перший Національний український конгрес, користуючись саме Конституцією України, заклав юридичну платформу для того, щоб з вашою діяльністю фальсифікаторів, брехунів, маніпуляторів було закінчено, щоб в Україні нарешті повстав справжній конституційний правовий простір. В чому проблема з вами? Проблема з вами в тому, що коли ви обшукали так званий штаб, чи що це ви там, цю будівлю, хатину, чи що це таке, я навіть не знаю, що не є ніяким штабом, а це якась жіночка, яку я, наприклад, не знаю, поїхала в Сполучені Штати Америки і через посередника договорилася з Юрієм Заболотнім,
про те, що він там буде тримати собаку і включати іноді воду, щоб не замерзла, і сплачувати там електричество, і що, ну, ніякий це не штаб, ніколи не був, ніхто мене не ставив якусь там, ну, інформував, що це штаб тепер буде. Окей? І проблема в тому, що ваші хлопці та дівчата з СБУ до того, як ви вказали протоколі, ви вказали, коли, з якого часу, по котрий відбувався обшук в присутності понятих, яких ви привезли з собою. До цього ви ще за 5 годин вже там хазяйнічили. Ось в чому проблема, розумієте? Ось в чому проблема. Проблема в тому, що так звану зброю, чи що ви там познаходили, ви знайшли під ковдрою ліжка чомусь. А в сараї, в якому купа хламу і там є що перебирати, є що шукати, ви тільки заглянули і сказали, тут нічого ні. Проблема в тому, що ваші співпрацівники під час виконання своїх службових обов'язків не спілкуються державною мовою. Це величезна проблема. Проблема в тому, що ваші співпрацівники СБУ під час виконання своїх службових обов'язків розказують про те, що Голодомору в Україні не було. А насправді Голодомор був в Америці. Ваші співпрацівники СБУ під час виконання службових обов'язків розказують про те, що ми без Росії не виживемо, що нам треба з Росією бути разом. І ось з цим у нас величезна проблема. У нас величезна проблема, що в зал суду, знаючи, що тепер прийде не один, не два, а велика кількість людей, приходять якісь незрозумілі люди, і ми впевнені, що за вашим запрошенням, пані Олеся, або тих, хто з вами в цій справі, і російською мовою починають запитувати, хто там кого як з правого сектору попер, хто там як воював. Пані Олеся, мені про вас відомо все, що мені треба. Я так розумію, ви дівчинка слухняна, вас батько та мати привчили до того, що повинен бути порядок. Но чомусь, на якомусь етапі свого розвитку, ви також навчилися подвійним стандартам. І ви їх використовуєте, і ви маніпулюєте, і ви брешете. Ви знаєте, що ви брешете, так? Да? Скажіть мені, як ця справа взагалі почалась? Ви можете розказати суспільству, як ця справа почалась? Ви можете розказати суспільству, як вона почалась? Бо я пояснюю, як починається в Штатах. В Штатах треба, щоб щось вибухнуло. Щоб когось вкрали. Щоб на когось напали. Якогось державного діяча, там, я не знаю, пристрелили, чи ще щось. Тоді починається кримінальна справа. Скажіть, будь ласка, легіонери у нас, скільки людей застрелили за останній рік, який минув з часу проведення Конгресу? Легіонери у нас, скільки людей катували, били? Скільки легіонерів у нас пішли і побили гуртом одну людину? Бо я можу сказати, скільки СБУшників під час цього кримінального провадження це зробило. Ви людину при обшуку забили, побили, зламали. Я тільки вчора про це дізнався. Я цього не знав. Люди боялися мені сказати, боялися якихось наслідків, я так розумію. Люди бояться. Люди дуже сильно бояться. Ви людину побили, катували його декілька годин. Зламали його дух. Я зараз буду давати розпорядження, щоб до цієї людини наші ходили. І щоб ця людина розуміла, що вона не одна, що ми з нею. І там ваше прізвище, пані Олеся. Ви розказуєте про правду, про щирість, про якесь законність. Ви розказуєте про те, що Рустам Ташбаєв чи хтось інший вам погрожували. Ви написали про це кримінальне провадження ціле проти мене. Що вам погрожували і іншим співпрацівникам прокуратури та СБУ під час виконання вами службових обов'язків. У вас там є один прокольчик. Якщо б навіть Ташбаєв та інші вам погрожували, то це ніяк не підпадає під те, що ви там малюєте. Це не підпадає під час виконання вами своїх обов'язків. Чому? Тому що ви обов'язки свої не виконуєте.
Пані Олеся Михайлівна, я вам нагадую, що в ваші обов'язки входить нагляд за законністю дій СБУ під час слідчих дій. Ви не просто не виконуєте ці обов'язки, ви в злочинній змові з іншими співпрацівниками СБУ під час виконання наказу начальства про фальсифікування справи проти Української національної армії та її лідерів. Ось ви чим займаєтесь. І чомусь в вашій системі подвійних стандартів, я так розумію, це вважається абсолютно нормальним. Ви так жалієте сім'ю Юрія Заболотнього? Ви розказуєте, які там бідні діти, яка там бідна мати? А чого ж ви його не відпускаєте до своїх дітей? А ви вирішили стати моральним обліком, да, нашої організації? Так я вас запрошую. Приходьте до нас. І будете, я вам довірю це, да, бо я бачу, що ви не байдужа людина. І ви навіть дали 2000 гривень своєї зарплати, які слабкі люди, на жаль, взяли. Треба було не брати. Може, інформація не точна, я ще буду перевіряти. Ну, якщо вони взяли, то ви собі купили, знаєте, дуже великий квіток індульєнці. Я не думаю, що ви настільки хороший психолог, щоб мене так добре знати. Но Бог бачить все, бо Бог карає. І Бог милує. І за такі справи зрозуміло, що Бог повинен милувати. Якщо ви від чистого серця, побачивши, що там в хаті твориться, що тим дітям, може, не вистачає грошей, дали гроші свої власні, ну що я можу сказати? Цим людям не треба було їх брати, ну то вже інша справа. Ну якщо ви так жалієте цю сім'ю, чому ви не відпустите її батька? А, бо батько страшний злочинець, який посягнув на державний устрій України. Я не хочу Юрія принижувати, але я хочу дещо сказати. Ви подивіться на ці виступи Юрія. Ви думаєте, що так буде поводити себе людина, яка якісь серйозні операції може прорахувати і застосувати по поваленню влади? Ви серйозно так думаєте? Ну мені просто смішно все. Я сподіваюся, що у вас, пані Олеся, та ваших слідчих є дуже багато здоров'я. Чому? Тому що я дуже вірю в те, що Бог буде вас карати. Всіх. І не просто якось, а за простою математичною формулою. За кожний день тримання невинних людей у цигарні вас буде карати Бог. Чим довше вони будуть там триматися, тим більше я вам бажаю мати міцного фізичного здоров'я, щоб пройти через всі іспити, які попереду в житті у вас Бог вам може надати. Ви ж розумієте, да, що все в цьому житті збалансовано, і скільки є ейфорії, скільки існує насолоди в нашому житті, стільки ж існує страждань. Повторюю, з вами займатися буде Бог. Не треба, ну, ідіть на свої лінгвістичні експертизи, тільки я вас прошу, не прирівнюйте мене до Бога. Я лише якийсь, знаєте, шматочок в його руках. Все в його руках, Божих, да? Ви ж, як, людина за правду, віруюча, я так розумію. О. Легіонерам я прошу дуже, по-перше, з повагою відноситися до суду і суддів. Да, суд ще не відійшов повністю від радянських цих всіх справ, на жаль, але процес іде. І я вас дуже прошу демонструвати повагу до суду. Я вас дуже прошу, коли ви потрапляєте в зал суду, телефони свої включати на тихий режим. Це елементарщина. З американського суду вас би за це вивели, і ви б не мали права
потрапити в приміщення суду знову, бо це величезна неповага до того, що там відбувається. Я розумію, відношення може бути різним, але поважати треба. Я дуже прошу легіонерів УНА нікому там не погрожувати. Чому? Тому що багато легіонерів УНА, як я бачу, або не читали статут, котрим їм треба керуватися, або читали і не вчитувалися, бо звикли до пафосних текстів, да? До пафосних багатосторінкових постів чи ще чогось. Ні, ви вчитайтеся. Вам треба кожного дня читати. Я не кажу, що це як Біблія. Ну, це серйозний документ, який було складено з урахуванням вашої ментальності і ваших недоліків. Це дуже серйозний документ, який вам треба читати щотижнево і перечитувати. Щотижнево. Тоді до деяких з вас, до кого може не дійшло, і вони думають, що це просто красиві слова, до вас дійде. І це буде на користь вам, організації та українському суспільству. Повірте мені. А пані Олесі, що я можу побажати? Пані Олесі, я можу побажати кращого професіоналізму, бо прокурор слабенький, хоча і розуму вистачає. Пані Олесі, я можу побажатися відійти від цього бруду, тому що в бруді вже повуха. Пані Олеся Михайлівна, починаючи з цих справ, коли віджимали майно у людей на Донбасі, закінчуючи тим, що людина, яка повинна наглядати за законністю дії СБУ, чомусь не догледіла, як чергову жертву репресії знову пограбували. Пограбували банально. Ну, я не знаю, може кримінальний кодекс України вже змінився, і те, що беззаконно у людини щось забрали і не віддали, може вже немає такої статті. Но співпрацівники СБУ, як завжди, як це було зі мною, я на власному досвіді пам'ятаю, як це було з іншими моїми побратимами, якими я спілкуюсь персонально, яких викидували з України, наприклад, тих же грузинських добровольців. І вони розказували, що в них все пограбували, в них все позабрали, будь-які гроші, якщо знайдуть щось цінне, все заберуть. От такі у нас так звані правоохоронні органи. Це якась банда. Це банда ніщебродів, які просто побачать десь тисячу цю нещасну гривень і вже готові чорту душу віддати за це. І у вас, пані Олеся, з цим були проблеми, і на вас пожалілися. І ви навіть подали що? Апеляцію в суд, і суд вашу апеляцію не задовольнив. Навіть судді вважають вас брудним прокурором, як би ви там не шампунили своє волосся і не підмивалися, розумієте? Ви є брудний, це називається брудний кап на Заході. Це людина, яка не заслуговує ані поваги, ані жалісті. Ані поваги, ані жалісті. Ви є брудним прокурором, який займається брудними справами, який виконує замовлення. Бо в мене питання до вас, яким чином ви почали цю справу? Ви спостерігали за Юрієм Заболотнім? Чи може там щось персонально? То ви, ну, вийдіть з клазета і скажіть, як воно є. Бо ваша небайдужість до його сімейної ситуації, ваша небайдужість до його якихось там відносин з панією Ольгою Тартасюк, воно, знаєте, ну, щось незрозуміле. Я розумію, що кожного дня, може, там скучно, засідання, папери, засідання. Чоловік там один і той же, може, ну, є люди, які, якби, їх від цього накриває. Може, ви не байдуже до Юрка, я розумію, хлопець такий міцний, семеро вже дітей, встигає все зробити. Я не можу зрозуміти, яким чином, що там в нього в холодильнику, яким чином це загрожує державності України. Я не можу зрозуміти,
Яким чином він там зберігає зареєстровану зброю, бо йому заборонено мати не зареєстровану, і він прекрасно про це знає. Яким чином те, як він зберігає свою зареєстровану зброю, має якусь загрозу для України, якщо він недбало її зберігає, для цього є окремі адміністративні, якщо треба, то кримінальні навіть статті. Цим повинно займатися агентство захисту дітей, а не ви. Я ніяк не можу почути доказів того, в чому ви звинувачуєте людину, одну, другу організацію. Я не можу почути доказів виносення планів повалення державної влади. Бо навіть якщо в когось є зброя, і навіть якщо ця зброя не зареєстрована, і я не кажу зараз про Юрка або будь-якого легіонера, я кажу по Україні взагалі. Ви знаєте, що в Україні є люди, в яких є зброя, де вони її взяли, чи з фронту вони її принесли, чи що там було, то це ще не означає, що це доказ того, що людина виношує плани повалення державної влади. А у вас, пані Олеся, звинувачення не за те, що він батько, може, поганий, не за те, що він дома не живе, в лісопосадках, там, де лісополосах мешкає, не за те, що там ножі десь дома не так лежать. Це не є звинувачення ваше. Ваше звинувачення в тому, що людина виношувала плани повалення конституційного устрою державної влади. І я не бачу поки що жодних доказів. Ви навіть не знаєте, ви не здатні встановити дату призначення моїм наказом пана Юрія Заболотнього командиром 2-го Центрального легіону. Ви навіть це не здатні зробити. Ви погані слідчі, ви погані прокурори, ви ніякі, ви аматори. У вас просто набрали, бо нема кого брати, я так розумію. Ну, я знаю, що зброя, яка була вилучена, була зареєстрована. А в той так званий штаб, вони приїхали на 5 годин раніше, чому є свідки. І все там поклали, розклали, як їм треба, а потім вже з експертом, який чомусь знав, де що лежить вже наперед, спалився, да? І кишеньковими своїми з оболоні проплаченими, вони їм платять по 500 гривень за кожний епізод, понятими, в них професійні поняти, знаєте, як в Україні є професійні, що там на демонстрації ходять, протестів, професіонали. Професіонали, вони цим, ну, якби, годують сім'ю, да? Профі. No. Є професіонали, які захищають міліцію і поліцію від того, щоб їх беззбройні люди, без шоломів, без щитів, без нічого не побили. Теж про таки є, спортивної зовнішності, да? Вони викликаються, коли треба, і, ну, цим заробляють собі на життя, як я розумію. Бо працювати... Важко працювати, там по 12-14 годин, це не про них, вони у нас каста обраних. Це ви пхніть лохи, да, і вівці, а ми за ваш кошт будемо ще вас доїти. Отак от. Ну, таке діло. Кожному своя доля, да, і свій шлях широкий. Пані Олеся Михайлівна, ви дуже погано справляєтесь своїми обов'язками. Не тільки це, а є конкретні ознаки того, що ви займаєтесь саме злочинною діяльністю. Є конкретні ознаки того, що ви сфальсифікували цю справу, чи по власній ініціативі, чи по завданню. Ну, я думаю, що ви про це розкажете, бо у нас зараз спілкування таке, знаєте, я в етері, а ви залу суду там щось відповідаєте. Я думаю, у нас буде спілкування більш особисте, віч-навіч, і як це вам подобається, не подобається, але на моїх умовах. На моїх умовах. Якщо ви маєте зі мною проблеми, якщо ви вважаєте, що вам, ну не знаю, хтось погрожує чи ще щось, то будь ласка, існує Федеральне бюро розслідувань, ви можете звернутися до них. ФБР Сполучених Штатів Америки. Будь ласка, існує адміністрація Фейсбуку. Ви можете до них звернутися. Чомусь ви не звертаєтесь. Бо з вами має справу розумна людина, яка Конгрес організувала і провела не вертокиївки, де ви всіх там пов'язали, да?
А в Чехії? У вас проблеми з Конгресом? Звертайтесь до уряду Чехії з тим, що було порушено законодавство. Я подивлюсь, як вони відреагують на вашу маячню. Ні, ви можете цю маячню розказувати лише і виключно в залі українського суду. Чомусь ви не можете звернутися до ФБР. Чомусь ви не можете звернутися до американського конгресу і сказати, дивіться, ми викрили російського шпигуна, який намагається повалити демократичний конституційний устрій в Україні. Саме для цього він запропонував обрати кандидата в президенти на першому національному українському конгресі, щоб він, згідно Конституції України, на загальних основах, да, йшов на вибори і намагався саме демократичним засобом отримати перемогу. А не так, як ви, пані Леся Михайлівна, розказуєте, що Заболотні з Сидоровим сиділи там в ресторані. До речі, друзі, з'ясуйте всі, хто був в цьому ресторані в той день. Не забудьте, да? Бо щось там розслабилось трошки, я бачу. О. Ви, Леся Михайлівна, розказували, що Юрій Заболотній з Сидором там сиділи і винашували плани, як вони свою людину поставлять президентом. Так я вам пояснюю про ці плани, як в Україні людина ставиться президентом. Вона йде на вибори, ось як вона ставиться президентом. І тільки про це ми завжди казали. І навіть агітаційну кампанію робили. Наші організації озброєні до зубів, всі ножі роздали. Що ви там ще нам придумали? Нікому не роздавали ніякі ножі. Томагавки розглядалися. Томагавки. Поки що вони в єдиному екземплярі, в мене лежать там в цьому, в ящичку. Томагавки ви знайшли? Ні. Бо ножі ніхто не роздавав, ніхто таких розпоряджень не давав. Бо ножі тактичні, то є холодна зброя, згідно українського законодавства. А українське законодавство легіонерам УНА порушувати заборонено. Заборонено. Це написано в статуті, про це є окремі накази і укази, про це є етери. І зараз я 1001 раз повторюю і наголошую. Українській національній армії, її легіонерам порушувати українське законодавство, існуюче, ми з ним щасливі, ми не дуже, це не має значення. Але порушити його заборонено. От і все. І все, що ви там ліпите горбатого до стінки, ну, то ви займаєтесь кримінальною діяльністю, пані Леся Михайлівна. І за це ви будете відповідати перед людьми та перед Богом. Прошу до Бога мене не прирівнювати. Але я дуже-дуже looking forward, тобто я дуже очікую нашої з вами зустрічі, де ви, я впевнений, як людина чесна, як людина, яка батько і мати виховали в чесноті і в тому, що повинен бути порядок. І правда, ви про правду щось там казали на останньому засіданні. Ви мені розкажете, яким чином ця справа була розпочата. Хто вам дав розпорядження? Бо ви не знайшли, що Юра щось не так робить. І інше не знайшли. Ви отримали розпорядження для того, щоб почати цю справу. Чомусь цю справу ви приліпили до так званої білої балаклави, який конкретно закликав іти на штурми. Браття до зброї, чи що він там казав? Ну він вас не цікавий, да? Тобто, ну, всі ознаки є. Я так розумію, що ви виховувались в такої правді, да? Щоб все повинно бути порядок. Я впевнений в тому, що в вашому сімейному колі обговорювалися недоліки держави, державного апарату. Я ніколи не повірю, що ваш батько, який є суддєю, а бути суддєю – це все ж таки досить високий розумовий розвиток у людини повинен бути, що ви це не обговорювали. Тобто ви це все знаєте, і ви чомусь з цим не боретеся. Замість того, щоб стати зіркою прокуратури України, да? Щоб зовнішність відповідала діям, скажімо так, да? Ви могли стати на боротьбу з беззаконністю дій співпрацівників СБУ. До речі, нагадую, це ваша безпосередня та пряма відповідальність. У вас така посада, ви повинні це робити. Замість цього ви з ними гуртом займаєтеся
порушенням законів України, кримінальним. Чому? Тому що ви це робите, займаючи державні посади і зловживаючи своїм положенням, да? Зловживаючи своїми владними повноваженнями, зловживаючи своїми те, що вам надав Конституція та український народ. Це автоматично ваші дії переводить в розряд важких злочинів. Це не просто якась адміністративне порушення. Всі ці фальсифікації, я бачу, до яких ви вже звикли, а ви звикли, знаєте чому? Тому що раз пройшло, другий раз пройшло, там що-то в комп'ютері поміняли, там хтось пішов, комп'ютер написав від руки, а Ташбаєва депортували і по прикордонникам не пускати, бо там автоматично ініціюється процедура, 5 років не можна в'їжджати в країну. Там сфальсифікували, там подлог зробили, там щось намалювали, там щось, там підкинули. Ну, приїхали на 5 годин раніше, ну, яка різниця? Розклали вибухівку, там якісь ці болти обмотали ізолентою навколо тротилової шашки. Ну, щоб видно було, що це готувалося от конкретно вже щось, да? І ви в цьому приймали участь, пані Леся Михайлівна. І всі слідчі, всі четверо, або більше, ми продовжуємо ще з'ясовувати. Що я можу сказати? Я можу лише вам обіцяти, я не погрожую, я вам обіцяю, що вас за це покарає навіть не Бог, а українське суспільство. Українське суспільство вас покарає за ваші гріхи, за те, що ви, давши присягу українському народу, цю присягу порушили. За те, що ви порушили свої обов'язки прокурора України такої високої посади. За те, що ви, будучи в лавах Служби безпеки України, або маючи відношення до Служби безпеки України, займалися злочинними діями. Саме ці злочинні дії привели Україну на цей рівень жебракування політичного та економічного в Європі. Саме дії таких людей, як ви, коли їх скласти всі разом, привели до втрати території, до нерозкриття планів Росії по анексії, до повного, тотального фейлер, тобто, ну, я не знаю, як це назвати навіть вашими словами. Ви ні на що не здатні, ви тільки здатні людей, діяльність яких прозора та відкрита, звинувачувати в тому, що вони не є, фабрикувати справи, приїжджати на 5 годин раніше, користуючись тим, що нікого нема, підкидувати якісь там артефакти свої, які вивозити там сцени на сцену, маски-шоу ці влаштовувати. Ви дуже великі герої. А коли у вас справжній опір ви отримуєте, у вас починають тремтіти губи. Ці ваші героїчні слідчі, які ви кажете, що вони були на фронті. Хто був на фронті? Вовнюк був на фронті? Півень був на фронті? Хто був на фронті? Поясніть мені. Хто з чотирьох слідчих був на фронті? Що ви там розказуєте всім, що Заболотній не є захисником України, а слідчі були, захищали, були в АТО, всі такі герої. Це що за докази? Це що за аргументи в суді? Це що за аргументи в суді, яка там сімейна ситуація у Юрія Заболотнього? Це що за аргументи на доказ того, що він замах зробив на державний устрій України? Що ви там розказуєте про цих дітей? Вас послухати, то ці діти всі голодні, обірвані, брудні, повзають по глиняній підлозі між ножами і автоматами, і тротиловими шашками. Ну, вас послухати, то саме так це виглядає. Шановна, нешановна Леся Михайлівна, на цей раз ви нарвалися, на жаль. На ваш жаль, не на мій. На моє задоволення. Ця історія для вас ніколи не закінчиться. Ви цього не усвідомлюєте. Ви думаєте, що ви перевернете сторінку, буде вирок, або виправдальний, да? Людей або відпустять, або їх закриють вже надовго. Да? І ви думаєте, що на цьому ви перегорнете сторінку і все закінчиться. Ні, це буде тільки початок.
це буде тільки початок. Ви можете принести дуже велику користь українському суспільству. Ви будете тим хрестоматійним прикладом, як не треба робити. Я впевнений в тому, що ваша роль, ваша доля в справах української держави, в зміцненні української держави, в тому, щоб українська держава стала справді правовою, є в тому, щоб продемонструвати екстраординарний випадок того, як людина пішла в правоохоронні органи і вирішила, що вона може займатися там заради квартири в Києві без законів. Я думаю, ваш випадок будуть вивчати в хрестоматіях. Я впевнений в тому, що ваш випадок будуть вивчати в університетах, юридичних факультетах по всій Україні. Я впевнений в цьому. Чому? Тому що це буде резонансний випадок. Оце я вам обіцяти можу. І беріть мої слова, ідіть до будь-якої лінгвістичної експертизи, і нехай вона вам там щось розшифрує, да? Повалення влади чи ще щось. Ви просто не розумієте, що не всі барани і не всі вівці. Ви звикли до людей, які не можуть стримувати свої емоції. Ви звикли до людей, які бояться вас і тому починають перед вами виправдовуватися і щось вам надавати нову інформацію з кожним допитом, все більше нової інформації, з якої ви шиєте білими нитками, щоб засадити тих та ще й тих, хто дає вам інформацію, обіцяючи їм, що ви за них братися не будете, а насправді накопичуючи матеріали вже проти них. Вони, ну, не дуже розумні люди, їм не вистачає розуму, щоб це розуміти. Зважаючи на те, що їх вчать, що їм підказують. Не всім вистачило розуму піти на допит з адвокатом і заявити про своє право згідно Конституції України, нічого не казати вам. Не всім, на жаль. Ну що поробиш? Ну, є люди, які вовки, є люди, які вівці. Но на цей раз я вам не донецький бізнесмен, котрого ви віджали фабрику, а самого на 2 роки закрили, чи на 4 вже роки закрили у буцегарні. Тут ви вже помилилися. Я вам не Юра Заболотній, який ви можете щось там його з пантелику збити. Я вам не інший, яких я прізвище називати не буду, яких ви побили і зашугали, яких ви зламали, які будуть боятися щось сказати, які стогнуть від всього цього болю і тортур, але при цьому не знають, що з цим робити. Я не ця людина. Мої побратими, як за кордоном, так і в Україні, не ці люди. Олеся Михайлівна, ви нарвалися. Колись я казав Терещенко, і я повторюю це вам, ви сама крута в будь-якій кімнаті, поки туди не зайде ще більш крута людина. І на цей раз, шановна прокурорська вівця, бо інакше тебе назвати брехливе твоє мурло назвати не можна, губасте це, робочий цей рот. На цей раз ти нарвалася. І ця історія для тебе ніколи не закінчиться. Вона буде, ця історія. Те, як ти батька забрала від дитини, те, як ти батька забрала від дитинки, яка повинна народжуватися, і ти кажеш про якусь співчуття до сім'ї, для тебе ця історія закінчиться з твоїм останнім днем існування на цій планеті. Я обіцяю тобі це. Для тебе ця історія, і ти перегорнеш цю сторінку лише своїм останнім подихом. Я тобі це обіцяю. І в моїх словах ніхто нічого не знайде. І я вже пропонував, звертайтеся до правоохоронних органів Сполучених Штатів. Звертайтеся до Фейсбуку. Чи ви знаєте, да, що вони не поведуться на вашу липу, да? Добре, друзі, я виїжджаю з зони нормального сигналу. Штат Техас вас вітає. Вчора був на базі 1st Cavalry Division, 1-ї кавалерійської дивізії, по-вашому, бронетанкове. Привозив туди деяку гусінічну техніку. Бачив, що там, як там. Пишаюся Збройними силами
американськими. Пишаюся цією країною, пишаюся тим, що я частиною цього суспільства. І ми з цими жабами спораємося. Пораємося. Працюйте над самовдосконаленням. Нічого їм не розказуйте. Коли ви їм починаєте з ними спілкуватися, ви їх підвищуєте на свій високий рівень. Вони низькі, з ними нема про що спілкуватися. Звинувачують, то це їх робота доказати. А доказати не можуть, люди вийдуть і підуть. Но за кожний день невинних людей в в'язниці. Вибачаюсь, да, вже пропадає сигнал. А з вами Олеся Михайлівна. Ми будемо зустрічатися особисто. І не в вашому кабінеті. І не в ваших коридорах. Де ви прикрилися, да? Нацгвардію, поліцію, Альфою, СБУ ви прикрилися, да? Чим ви ще там прикриваєте свої злочинні дії? Будемо зустрічатися на моїх умовах.